Від першої згадки про місто до середини ХХ століття саме цей період представлено в краєзнавчому музеї Перечина. Дуже символічною є концепція експозиції «Наша Грацька. Історія однієї центральної вулиці міста», де компактно проживали італійці, євреї, чехи, угорці, шваби, русини та роми. Ми відкрили етнографічний музей міста Перечин, де відтворюється історія проживання в нашому місті семи основних національностей, які тут жили в минулому сторіччі. Так ми його називаємо музей однієї Грацької, оскільки історію Перечина нам вдалося втілити екскурсію по головних вулицях, частинах Перечина, по цікавих особистостях та постатях. Тут і традиційні інтер'єри кімнат, і народний одяг, притаманний тим чи іншим народностям, предмети побуту, знаряддя праці, книги, фото, а також обрядовий інвентар. Наразі в музеї трохи менше 300 експонатів, але їхня кількість постійно зростає. Майже всі експонати саме безпосередньо з Перечина передавали перечинці, щось ми шукали, щоб повністю, найповніше відтворити історію. Окрім історії міста, в експозиції простежується спроба показати приклад мирного і толерантного співіснування представників різних національностей, що проживали і живуть в Перечині. Додамо, що не менш історичною є будівля, в якій розмістили музей. Приміщення взагалі має також цікаву історію, побудоване приблизно, як нам вдалося найдавніше виявити, в 1918 році приміщення жандармерії. Спочатку австро-угорської, потім чехословацька, і в радянські часи тут діяла міліція та КГБ. Краєзнавчий музей відкрили ще в травні, приурочивши до Дня міста. У його приміщенні також діє інформаційно-туристичний центр та коворкінг-зона для молоді.